обіймаючи дітей з оклунками речей, домашніми улюбленцями та розгубленим поглядом. Історії цих людей різні, але всіх об'єднує одне горе – війна, що залишила без дому. Сьогодні, 10 вересня, до Мукачева прибув евакуаційний потяг з Донеччини. Сьогодні вже у нас п'ята евакуація за останній період. Ми зустрічаємо людей з Донецької області, з Краматорська, які поїдуть до міст тимчасового проживання в області, де будуть проживати безкоштовно. 58 осіб сьогодні ми зустрічаємо, з яких 34 дитини. Це різні категорії населення, це жінки з дітьми та є люди похилого віку. Пан Сергій прибув у Мукачево разом з сином. Чоловік каже, у рідному регіоні залишатися було аж надто небезпечно. Стріляють, добре. Кожного дня є жертви. Є руїни, розвалини. Дитина 16 років. Один. Треба виїжджати. Ви самі приїхали чи дружина з вами? Ні, ми вдвох. Дружина померла. Пані Марина приїхала разом з 6 дітьми. Жінка з тих, хто неохоче хотіла покидати рідну домівку, тож евакуйована була примусово. Моя сім'я, діти і муж. Сюди приїхали. Скільки взагалом? 8. Розкажіть, чому вирішили? Ну, тому що там сильно вахають, ракети прилітають, і нас евакуювали сюди промислово. Сказали, якщо ми, допустимо, не вийдемо, то міліція забере дітей. Ну, я дітей нікому не дам, краще з ними виїду. Ми вирішили виїхати. Пан Євген, навпаки, евакуювався разом з родиною добровільно, аби забезпечити безпеку собі та своїм близьким. Каже, не дивлячись на інклюзивність, дорога була комфортною. Чому виїхати вирішили? Так обстрілюють, а в нас 2 дітей. Їхали по скартному вагоні, у нас 5 чоловік. Ми в одному как бы, это проемі і напроти. Все там. Там свободні місця ще були, так що діти по вагону грали, бігали. Допомогли вам тут з усім? Да. Перед этим ми провели 3, по-моєму, ночі в Краматорське. Всім обезпечували. Питання трьохразове, безплатно. Вони ще дали в поїзд на дорогу. Зустрічають евакуйованих волонтери Ніка Юкрейн, гуманітарної місії «Проліска», Товариства Червоного Хреста України, рятувальники, поліцейські та представники органів влади. Першочергове завдання – зустріти та доставити людей в місця тимчасового розселення. Ми евакуюємо людей в Донецької області, ми їх привозимо до хабу. Тоді в подальшому наші партнери, бо у нас там є офіси, в подальшому наші колеги вже допомагають їм дістатись до потяга, а тут ми зустрічаємо їх і будемо допомагати в розселенні їх по МТП, в місцях компактного проживання. Ми зустрічаємо його в місті Мукачево. Наша якби, функція при зустрічі даних потягів – забезпечити базову потребу людини, тобто це вода, перекус для того, щоб могли доїхати до їх, повноцінно можуть накормити. Типу. У разі необхідності ми можемо надати першу допомогу та першу психологічну допомогу, коли в людини є певна гостра реакція на ситуацію, в якій вона перебуває. Також евакуйовані мають можливість отримати юридичний, психологічний та соціальний супровід. Наша організація займається юридичним, психологічним, соціальним супроводом. Ми будемо здійснювати транспортування цих людей. Тут на вокзалі буде надана перша допомога, яка потрібна для консультування, юридичні послуги. Далі в подальшому ми вийдемо на місце у притулок, де будуть перебувати ці люди, де буде проведена оцінка потреб та відповідні наші дії, заходи для допомоги цим особам. Евакуйовані сьогодні будуть розміщені у селі Нижні Ворота та селі Стройне Мукачівського району.